Вас вітає луч. На огляді взуття жіноче від Стела Луна. Стела Луна – це такий бренд, про який говорять і на сторінках Vogue. Його взувають знаменитості. Це про красу, про елегантність. І зараз докладніше про кожну пару. Велюрові такі красуньки на підборах. По п'яточці прикрашені бантиком. Розмір 37. Елегантна класика. На такому незвичному підборі, невисокому. 41 розмір. Бежеві човники. Навіть не бежеві, вони більш такого молочного відтінку. 35 розмір. Надзвичайно гарна модель. В поєднання велюру, лакової шкіри та тканини. Дуже гарний підбор. Вони йдуть в 36 розмірі. Зверніть увагу на цінничок на коробці. 345 євро. Ця ціна йде від виробника, але це не наша ціна. Наша ціна 34 євро за пару. Дуже вигідно. Босоніжки. 38 розмір. Підбор невисокий, зручні. Туфлі човниками. Тканина має такий сатиновий блиск. Прикрашені пряжечкою. 35,5 розмір. Елегантні туфлі. Підбор невисокий. Вони дуже зручні. 37,5 розмір. Моделька виконана з замші. Має прикрасу з ланцюжками. Незвичної форми підбор. Розмір 36. Така тиснена шкіра. Під рептилію. Підбор цікавий. 39 розмір. Босоніжки, які по щиколотці мають застіпку, ланцюжок. Невисокий зручний підбор. Для тих, хто цінує зручність. 37 розмір. Класичні човники. Мають скошений, завужений квадратний носочок. Невисокий підбір. 37,5 розмір. Моделька виконана з велюру. Надзвичайно елегантна. На низькому ходу. Розмір 38. Такі ботільйони. На підборах. Верх цей, це така тканина, яка тягнеться. Щось типу неопрену, але який тягнеться. Підійде для тих, хто хоче створювати образи в гранжевому стилі. Натуральна замша комбінована, невисокий підбор. Розмір 36,5. Попередня моделька в 40-му розмірі. Туфельки з відкритою п'яточкою. 35,5 розмір. Тут дуже незвична форма підбору. Дуже гарна моделька. Такі мюлі. 39 розмір. Ці туфельки ніби туфлі балерини. Виглядають як пуанти на підборах. 39 розмір. Мережево. Босоніжки прикрашені ланцюжком з камінцями. Дуже гарно грають на світлі. Невисокий підбуєр. Середньої висоти. Це підбір дуже зручний. Розмір 38.
38,5 розмір в цієї модельки. Дуже гарний колір, такий хакі. Це натуральна замша. Цікава застібка. Надзвичайно гарні, елегантні, святкові босоніжки. Вони в розмірі 36. Їхня ціна на коробці 345 євро. Але ви ж пам'ятаєте, це не у нас. У нас усі ціни доступні. І ось такі класичні човники на незвичному підборі, гостроносі. Розмір 37. Стелла Луна, лот номер 2. Елегантні моделі на будь-який смак. 21 пара в лоті.